Вітаємо. Ми ВПО з Харкова. Мати та дитина 7 років. В той день, коли почалася війна, ми почули дзвінок від родичів та швидко зібрали речі. Вони вже були підготовлені, аптечка, особисті речі та документи. І пішли до батьків, вони жили поряд на Північній Салтівці. Після 24 лютого життя наше, звісно, змінилося, бо через місяць після вторгнення та початку війни ми були змушені змінити місце проживання та виїхати з малою дитиною до іншого міста. Родичі не змогли одразу з нами виїхати, їм було дуже важко, тому вони лишилися. Вони виїхали через неділю після нас, але в інше місто. Наразі ми перебуваємо у Кременчузі, хату знімаємо, орендуємо самі з малою дитиною. Його звуть Михайло. Він тут вже оформилися в школу до першого класу. Найстрашніший момент від початку війни був, коли їхали танки, їх було дуже багато, вони заїжджали з нашої сторони, ми ховалися у підвалі, та земля здригалася, це було дуже важко. Сирен в нас чутно не було, ми орієнтувалися лише по звуках. Звуки були страшні, це були залпи РСЗО, були літаки, дуже гучно було, коли вибухало щось, авіабомби, та коли горіла кілька квартир на сусідній території на Салтівці. В нас було дуже задимлене приміщення, в квартирі ми не знаходилися, ми були у спільному коридорі, нас було дуже багато на стільцях і дихати було майже нічим. Діти реагували досить спокійно, дуже важко було, бо вони були стомлені, це частіше відбувалося вночі, вони дуже хотіли спати, і це все було на руках, в коридорі, і, звісно, засоби безпеки, методи безпеки ми обговорювали, але, з дітьми, важко, але реагували досить спокійно. Дитині 7 років. Державні пільги ми не отримуємо, але допомогу як тимчасово переміщені особи ВПО на дитину та на мене є у сумі 5 тисяч гривень. Від ЮНІСЕФ та Червоного Хреста ми допомоги не отримували, але цього року ми відвідували новорічне свято, яке нам влаштував фонд благодійний «На крилах надії» суспільно з за підтримки ЮНІСЕФ. Це було дуже цікаво, були аніматори, дитині сподобалося. Живемо ми в орендованій квартирі, звісно, ми самі сплачуємо за неї. Важко, але намагаємося якось тут ще перебувати, бо в Харків повернутися зараз не можемо. Найбільше потрібна допомога, звісно ж, матеріальна. За майбутнє України я дуже хвилююся, тому що мені здається, що все-таки боюся за те, що частину території або віддадуть як компроміс, або ми таки не отримаємо якусь частину. Хоча ми сильні, незламні, боронимо свої території, не зазіхаючи на чужі. Це наша країна, і в нас гарні хлопці, які нас захищають, слава ЗСУ. Та дуже хочеться вірити, що у нашої країни все-таки є майбутнє, бо тут живуть гарні люди. І дуже багато не виїжджали і лишилися саме тут, бо це рідна земля, рідні стіни, це рідний дім. І я дуже сподіваюся, що колись в нашій країні настане мир та злагода. Дякую за увагу.